І знову новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. Ці доби лікарі швидкої на Тернопільщині 494 рази виїжджали на виклики у Тернополі 189 разів і госпіталізували 28 людей. За ніч в обласному центрі було 83 виклики і до медзакладів карета швидкої відвезли 11 людей. Лікарі виїжджали на вулицю Броварна у Тернополі. Там чоловіка побив його ж сусід. Травмованого доставили до лікарні швидкої допомоги із забійними ранами голови. Також медики надавали допомогу жінці 1954 року народження, яка впала і травмувалася під час виконання ремонтних робіт на вулиці Миколинецька. У неї виявили черепно-мозкову травму струс голови головного мозку, політравму травму і доставили в лікарню швидкої. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Кривоноса, 3, 5, 7, 9, 11, Петриківська, 13А, 16, 18, 24, 25, 25А. Вулиця Достоєвського, 28 і вулиця Виговського, 13. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопіль Обленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві сонячний, на світ з'явилося 8 дітей сім хлопчиків і дівчинка. Про це нам повідомила медсестра Марія Савіцька. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народилося 11 діток, 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Серед дівчаток є. Двійня про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все зустрінемось з вами за півгодини.